Тетяна Колеснікова – одна зі старожилок Покровського пенсійного фонду. Вона добре пам'ятає той день, коли відділ з нарахування та виплат пенсій відокремився від тодішнього управління соціального забезпечення та став окремою структурою – пенсійним фондом. Управління соцзащити стало віддільною організацією. У нас залишились тільки пенсії. Ведь раніше ж були пособия там, і для одиноких, і для многодетних мамок. У нас залишились тільки пенсії. Ну, тим не менше, роботи менше не стало. От іменно тому, що пенсійний фонд дуже розвивався, требування все більше. Покровське об'єднане управління пенсійного фонду сьогодні – це більше 130 висококваліфікованих спеціалістів, 13 відділів, які займаються не тільки нарахуванням та виплатами, а й супроводжують бізнес та усіх працюючих. В кожній із цих папок – життя певної людини. Від відомостей про трудову діяльність до кількості лікарняних та розміру заробітної плати. У нас на учете состоит 30 тысяч застрахованных лиц. Это все работающие граждане нашего города, района, а также 3,5 тысячи частных предпринимателей. По каждому из них ведется учет, проверяется его доход ежемесячно, правильно ли отображается начисление заработной платы, отображается правильно ли стаж. І вимоги до введення обліку і пенсіонерів, і працюючих постійно змінюються. Усе переводиться в інформаційний простір. Зараз, аби подати документи на отримання пенсії, не обов'язково навіть виходити з дому. На даний момент пенсійний фонд рухається в ногу з часом. У нас вводиться маса нових електронних систем, у нас досконалюється робота веб-порталу. На даний момент працює електронна трудова книжка, тобто це назначення пенсії людям, яким взагалі не обов'язково приходити в пенсійний фонд і подавати документи. А попереду у Покровського пенсійного фонду реорганізація. Після нового року установа матиме абсолютно нову структуру.